Вітаю усіх глядачів. Файного ранку. Новини на цю годину уже готові. Сьогодні дві карети швидкої допомоги не доїхали на виклики на вулицю Смакули та у село Мишковичі. Машини застрягли у снігових заметах. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріуці. За її словами, карету швидкої, яка прямувала на виклик на вулицю Смакули, витягнули тернопільські рятувальники о 5-й годині ранку. Авто із медиками в Мишковичах витягує місцевий трактор. Загалом за добу лікарі швидкої допомоги в області 487 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 189 викликів і госпіталізували 50 людей. За ніч у місті було 80 викликів і госпіталізували 20 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріуці. Сьогодні о 5 годині 40 хвилин у селі Білобожниця Чортківського району водій автобуса «Еталон» не впорався з керуванням і здійснив наїзд на чоловіка 1940 року народження. Травмованого із закритою черепно-мозковою травмою і струсом головного мозку госпіталізували до Чортківської районної лікарні, повідомив оперативний черговий центру цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. Сьогодні о 16-й годині учасники акції «Миколай про тебе не забуде» розноситимуть подарунки для дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей, дітей-сиріт та напівсиріт, повідомила координатор акції Ірина Середюк. За її словами, подарунки отримають близько 2000 дітей. Сьогодні у нас зібрані усі складники подарунки, все готове для того, щоб сьогодні ввечері усі помічники Святого Миколая дійшли до потребуючих діток та принесли їм подаруночки. Загальний пакет подарунка, куди буде входити іграшка для дитини, солодощі, канцтовари, засоби особистої гігієни та мандарин. Початок акції сьогодні о 16-й годині. Всіх запрошуємо на фабрику допомогти Святому Миколаєві прийти до кожної дитинки, потребуючої міста Тернополя. Дітей у нас близько 1800 чоловік, тому роботи дуже багато, запрошуємо усіх. 22 листопада волонтери розпочали збір коштів, іграшок, канцелярського приладдя та засобів особистої гігієни для подарунків дітям. Також у закладах громадського харчування, магазинах і торгових центрах розмістили скриньки для пожертв коштів, за які і закупили необхідні речі до пакунків від Святого Миколая. Сьогодні пластуни почнуть роздавати вифлеємський вогонь. Про це нам повідомила голова Тернопільської округи молодіжної організації «Пласт» Оксана Шамрик. Зазначу, вифлеємський вогонь миру та добра українські скаути пластуни отримали 15 грудня в австрійському місті Лінц і привезли до Києва. Звідки поширять світло по усій Україні, говорить координатор передачі вифлеємського вогню у Тернополі Оксана Семенець. Уже в 20-те тернопільські пластуни будуть поширювати вифлеємський вогонь миру по домівках, церквах, установах, школах. На запалені ялинки пластуни передадуть громаді міста вифлеємський вогонь. В неділю вогонь передадуть церквам Тернополя, а далі вже буде по сиротинцях, по установах, по партнерах, до депутатів також ми принесемо вогонь миру. На Тернопільщині його будуть передавати аж до різдвяних свят, до Святої Вечері, щоб кожна домівка змогла запалити цей вогонь миру на Святу Вечерю. Зазначу, перед різдвяну традицію розповсюджувати вифлеємський вогонь миру започаткували у 1986 році в Австрії. У 1996 році традиція завдяки пластунам з'явилась в Україні. Сьогодні о 18-й годині засвітять головну ялинку Тернополя на театральному майдані. А о 17:30 цього ж дня освятять шопку. Про це нам повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварч. Це всі новини. Чекатиму вас із новим випуском уже о 8:30.